Це фундамент майбутнього соціокультурного центру в селі Мокра на Перечинщині. В одній будівлі буде клуб, бібліотека і ФАП. Проектну кошторисну документацію виготовили у 2017 році. Вартість об'єкту тоді складала понад 3 мільйони 850 тисяч. Стару будівлю клубу демонтували у 2018-му та влаштували фундамент. У 2020-му кошторис відкоригували, проект пройшов відбір і буде добудований за кошти ДФРР. 5 мільйонів 780 тисяч, із яких 580 тисяч повинен місцевий бюджет співфінансування, а це соціально-культурний центр, в якому ми плануємо розмістити бібліотеку, ФАП. Населення в нас тут є 350 і, слава Богу, вже зростання йде, народжуваність вже росте. І у нас в аварійному важкому стані є початкова школа. І тут перший етап для розміщення школи, поки не буде відреконструйована або нова зведена. Голова обласної адміністрації Олексій Петров каже, вперше за останні роки таку кількість об'єктів відновлять в цих районах за кошти ДФРР. Що це буде? Макет проєкту, яким фінансуванням? Державний фонд регіонального розвитку, обласна державна адміністрація. Щоб люди бачили, що ми, що держава вкладає гроші, президент бере на контроль це і ви в тому числі включаєтесь. Обов'язково. Що в нас по співфінансуванню? Співфінансування, ну був гарантійний лист, але... 580 тисяч. Є гарантійний лист, так? Але по факту скільки? По факту на даний час, ну може 100. Перевиконання. Чекаємо. Користуючись нагодою, обговорили інші проблеми села. Одна з нагальних – це сміття. Так, на околиці несанкціонований смітник. Місцеві жителі роками туди вивозять непотріб. Я спонукаю, я постійно на ми не хочемо. А ви пропонували їм, от самі вибрали все. І пропонували. Да. Отам, подивіться, отам. Да, я свого і всюди відмовляю. Всюди, да. У мене є і протокольно, це затверджено. Ми скільки раз ради проводили, фотографували, це Фейсбук викладували. Іколога я привозив. Уже і штрафи, ну, нічого не діє взагалі. Тобто їх... На що посилаються, що вони не хочуть? Посилаються на те, що нема земельної ділянки для відведення відходів. Раніше возили на Барвінок, от, нема в нас інвестора, який би построїв завод мусороперерабатуючий. Куб сміття 150 гривень. От, було це питання, піднімалося. Додатковий бізнес для села. Із-за цього, і цей, який вивозив, у нього повністю все забито, тому що за кордоном вторсирьо дешевше стоїть, ніж в Україні. І невигідно цим займатися, і нема куди його вивозити. Те саме, вивозити. Що з господом, з лісом. Та ж сама ситуація. Говорили також і про взаємовідносини з ромською громадою села Мокра та сусідніх населених пунктів.